До нашого ефіру долучається Дмитро Снігирьов, військовий експерт. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Пане Дмитре, от іранські дрони знову в дії. Сьогодні ми їх побачили і почули в Києві. Черговий терористичний акт від росіян відбувся в столиці. Чого домагаються вони от в такий спосіб? Як вважаєте? Ну, варто говорити про те, що, на жаль, не тільки Київ став центром, скажімо, ракетних обстрілів і використання іранських дронів-безпілотників. Наразі ракетним атакам були піддані місто Дніпропетровськ, Сумська область та інші населені пункти України. А мовиться про те, що удари наносяться як по житловій інфраструктурі, так в першу чергу енергетичній інфраструктурі. Російські окупанти намагаються, власне, знищити енергетичну інфраструктуру України напередодні опалювального сезону. І головне – унеможливити експорт української електроенергії в країни ЄС. І таким чином знизити залежність країн ЄС від російських енергопостачань. Мовиться про газ, нафту і, відповідно, вугілля. Це тому це про те, що Російська Федерація вирішує комплексні питання. З одного боку, це терор проти цивільного населення, унеможливлення опалювального сезону всередині самої України і, відповідно, тиск на політичне керівництво країн Заходу. І от, власне, за даними розвідки, Російська Федерація очікує ще й поставки ракет з Тегерану. Як ви вважаєте, як це вплине на хід війни? Давайте говорити, власне, прокоментуємо інформацію щодо можливості постачання нової партії безпілотних літальних апаратів. Інформація напередодні з'явилася в ЗМІ, мовиться про безпілотники «Ачак-2». І тут варто зауважити, що, власне, першоджерелом цієї інформації є так званий російський військовий експерт Рожен. І вже після нього цю інформацію, на жаль, підхопили західні ЗМІ, і ця інформація була масово поширена в українських ЗМІ. Мовиться про те, що за інформацією, я ще раз підкреслю, російської сторони, начебто це всі безпілотні літальні апарати за своїми тактико-технологічними характеристиками перевищують вже згадані «Шахід-136». Натомість, наразі та інформація, яка є в відкритих джерелах, говорить прямо протилежне. Фактично це аналог «Шахід-136». Мовиться про те, що швидкість його до 200 кілометрів і відповідна бойова частина до 40 кілограмів. Є інформація про можливість використання реактивного двигуна, але поки ця інформація не підтверджена ані західною розвідкою, ані ізраїльською розвідкою, не відповідна українською стороною. Тому подібні побоювання, вони передчасні. Ба більше того, я хотів би наголосити, що подібна інформація є елементом інформаційно-психологічних операцій Російської Федерації. Що стосується, так, я перепрошую, я закінчую, що стосується, власне, можливості використання іранських ракет, то знов-таки давайте дочекаємось офіційної інформації, яка підтверджує чи то навпаки спростовує цю інформацію. Пане Дмитре, але ж, власне, от Тегеран заперечує свою участь в тому, що вони передають або продають ці і дрони. Як ви вважаєте, до чого може призвести от власне така гра? Чи всидять вона на цих двох стільцях? Ні, не всидять. Мовиться про те, що таким чином Іран намагається тиснути в першу чергу на Сполучені Штати в моменті так званої ядерної програми. Це перший момент. Другий момент. Власне, незважаючи на позицію офіційного Тегерану, українська сторона має всі юридичні підстави вимагати від країн Заходу посиленого характеру військово-технічної допомоги, в першу чергу в боротьбі з безпілотними літальними апаратами. Не випадково після «Рамштайн-6» представники НАТО заявили про те, що Україні буде надано декілька сот антидронових рушниць, які певним чином зможуть знизити, власне,
можливість застосування Російської Федерації іранських дронів. І тут варто наголошувати на тому, що Збройними силами України вже відпрацьований алгоритм протидії іранським дронам-безпілотникам. Близько 85% цих дронів камікадзе успішно нейтралізуються Збройними силами України. Це ще статистика до моменту, власне, отримання німецьких IRIS-T і відповідна систем зенітно-ракетних комплексів з Іспанії. А як ви вважаєте, чи вийде Ізраїль із нейтральної позиції, все-таки надасть там озброєння для того, щоб збивати цих шахідів? Ізраїль вже вийшов з нейтральної позиції. Пояснюю, про що йде мова. Ізраїль наніс ракетно-бомбовий удар по заводу з виробництва дронів «Камікадзе» на території Сирії, поблизу Дамаска. Друге, ізраїльська сторона передає розвіддані українській стороні щодо тактико-технологічних характеристик іранських безпілотників. І головне, вчора прозвучала офіційна заява, власне, представників ізраїльського уряду про можливість надання військово-технічної допомоги. Наразі розглядається можливість передачі українській стороні антидронових рушниць. Ізраїль кревно зацікавлений в тому, щоб відпрацювати алгоритм протидії всім дронам-безпілотникам. Бо, власне, ізраїльський народ прекрасно розуміє, що наступною ціллю, власне, може стати їхня країна. Пане Дмитре, маємо знову загрозу з півночі, тому що от перші ешелони російських військових вже прибули в Білорусь. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, яке головне завдання у цих угруповань? Давайте почнемо з того, що інформація про те, що спільне угрупування формується тільки, но не відповідає дійсності. Воно сформовано з 98-го року. Інше питання, що ті частини російські, які входили в спільне угрупування, а це 1-ша гвардійська танкова армія і 20-та загальна військова, вони фактично вщент розбиті в Україні. Відповідно, наразі на території Республіки Білорусь перекидаються так звані мобілізовані. Тобто контингенти, які ще потребує, скажімо, бойового злагодження і відповідної підготовки. Бо те, що наразі, скажімо, задіяно в Україні, а їх близько 16 тисяч за даними російської сторони, це фактично гарматне м'ясо. І друге, не відповідає інформація Головного управління розвідки Міністерства оборони про можливість прибуття більше 20 тисяч російських військовослужбовців. Наразі, згідно з інформацією, їх буде не більше 9 тисяч. І те, інформація потребує перевірки. Більше того, власне озброєння зі складів Республіки Білорусь постачається в Російську Федерацію, а не навпаки. Найбільша загроза, яка наразі є з території Республіки Білорусь, це використання їхньої військової інфраструктури, в першу чергу аеродромів. Мовиться про Зябрівка, відстань до українського кордону до 40 кілометрів. Ну і відповідно використання території Республіки Білорусь для запуску іранських дронів «Камікадзе». А давайте поговоримо про ситуацію взагалі на фронті. Якою ви її бачите зараз? Наразі є сталий характер успішного просування Збройних сил України, починаючи від ділянки фронту в Херсонській області. Мовиться про те, що окупанти почали будувати додаткову лінію оборони безпосередньо поблизу міста Херсон на відстані до 5 кілометрів. Так, відповідно, і на сході. На сході в Луганській області Збройні сили України зосереджені на відстані до 20 кілометрів від основного логістичного центру окупаційної армії Луганської області, мовиться про місто Сватове. Так само є успішний характер просування і в Харківській області з напрямку Куп'янська. Є декілька звільнених населених пунктів. Крім того, на одній з найбільш проблемній ділянці фронту, а мовиться про Донецький напрямок, після введення тактичних резервів Збройних сил України поблизу Бахмута, вдалося стабілізувати ситуацію і на цій ділянці фронту. Мовиться про Бахмут, Бахмутське, Авдіївка і Майорське. Пане Дмитре, є інформація, що окупанти евакуюють з Херсона на територію півострова Кримського банки держустанови і гроші. Як ви вважаєте, встигнуть?
Ну, не будемо забігати наперед, але скажімо так, вся локація окупаційних військ знаходиться під вогневим контролем Збройних сил України. Причому після звільнення дучан мовиться про те, що ЗСУ тримають під контролем не тільки правий берег, але й відповідно лівий берег Дніпра. Тому, ну, скажімо так, бажати здоров'я російським окупантам ми не будемо. Ми побажаємо наснаги Збройним силам України в моменті протидії російській агресії і унеможливлення подібних сценаріїв з боку представників окупаційної влади. Була інформація від Сполучених Штатів, що до кінця от, власне, цього тижня Збройні сили України можуть вже звільнити Херсон. Як ви вважаєте, наскільки ця інформація відповідає дійсності? Давайте говорити про те, що є декілька напрямків наступу Збройних сил України. Вже згаданий мною напрямок Дучани, власне, в напрямку Нової Каховки. І, відповідно, другий напрямок наступу – це зі Снігурівки безпосередньо на Херсон. Там відстань до 40 кілометрів, 38 кілометрів. Тому не будемо знов-таки забігати наперед, але є всі підстави для стриманого оптимізму. Пане Дмитре, от в Україну вже надійшла військова допомога від Німеччини і Сполучені Штати теж готують нові поставки. Як ви вважаєте, от ця допомога зможе ще більше змінити хід війни? Так, звичайно. Давайте говорити про те, що, власне, постачання з боку Німеччини, 16 додаткових САУ, системи ППО «Айріс» плюс зенітно-ракетні комплекси не тільки з Німеччини, але й відповідно Іспанії. Нідерланди заявили про те, що нададуть нам додаткове, власне, військове спорядження, а саме ракети для систем ППО плюс аналогічна позиція Великої Британії. І головне, Сполучені Штати заявили про черговий етап військово-технічної допомоги Україні на суму більше 700 мільйонів доларів. Вони будуть включати себе як, власне, антидронові рушниці, відповідно, ракети для хаймерсів і інше високотехнологічне спорядження. Оцінка військово-технічної допомоги з боку країн Заходу дуже показова. Власне, за оцінкою самих західних спеціалістів, наразі ЗСУ можуть тримати під вогневим контролем. Мовиться про артилерійський контроль. Позиції Збройних сил Російської Федерації вже без використання далекобійних систем. Себто країни Заходу переконалися в успішному і сталому характері просування Збройних сил України. А як ви вважаєте, чи підуть все-таки Сполучені Штати на те, щоб надати нам ракети більшої дальності для систем «Хаймерс»? Ви знаєте, знов-таки будемо коментувати події на момент отримання цієї зброї. Наразі варто говорити про те, що Збройні сили України просунулися навіть на Херсонському напрямку, на відстані, яка дозволяє тримати під вогневим контролем, на відстані до 85 кілометрів, я ще раз підкреслю, логістику навіть на лівому березі Дніпра. Себто, якщо підтвердиться інформація, ми за два тижні з вами будемо коментувати успішний характер просування в напрямку Херсона, тоді можемо говорити, що Збройні сили України будуть тримати під вогневим контролем відповідно і Кримський перешіїв. А це вже безпосередні підстави для успішної деокупації Автономної Республіки Крим. Пане Дмитрію, я вам дуже вдячний за цю інформацію, дуже детальну і цікаву. Дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Це був Дмитро Снігирьов, військовий експерт.